Сьогодні по всій Україні власники автомобілів на євро-номерах організовують акції протесту. До цього долучилися й волиняни. Наразі дорога перекрита у селі Княгининок та поблизу Ягодина. Вимагаємо доступного авто для кожного українця. Щоб в нашій країні на кінець-то було доступне авто для кожного громадянина України. Не тільки для когось там, а для кожного простого українця. Для мене, для вас і для всіх остальних. Щоб було доступне авто для кожного українця і нормальна рустаможка, а не така, як вони придумали теперішніми законами. Бо для середньостатистичного українця це завелика рустаможка. В Польщі така машина коштує 2000 євро. З податками. Що поляки самі багаті в світі? Ні. І ми так само хочемо, щоб вона 2,5 коштувала чи 800. Активісти заздалегідь повідомили про заплановану акцію протесту. Представники організації «Авто Євросила» вимагають від президента ветувати закони 8488 та 8487, які прийняли без урахування вимог власників автомобілів на євро-номерах, зокрема про скасування коефіцієнту віку у розрахунку вартості акцизу. Наше завдання не є там, знаєте, зробити незручність. Наше завдання, щоб нас почули. Тому ми прийняли рішення, що ми не будемо блокувати, як це робиться во Франції. Тобто, будемо частково блокувати, будемо пропускати, щоб рух був. До акції долучилося близько сотні людей, понад 50 автомобілів на номерах іноземної реєстрації. Серед присутніх не лише активісти громадської організації, але й просто небайдужі волиняни. Поруч чергують рятувальники. Організатори запевняють, що акція мирна і працівники поліції контролюють ситуацію. Учасники акції шляхом ходьби по пішохідному переходу частково обмежують рух транспорту. Однак періодично здійснюється пропуск транспортних засобів як зі сторони Луцька, так і зі сторони міста Коваля. На цей час акція проходить мирно, без порушень. Надіюся, далі буде проходити в такому ж руслі. Учасники акції протесту кажуть, що вона безстрокова. Це підтвердили і працівники поліції. Через перекриття дороги утворився затор із кількох десятків автомобілів. Думки водіїв різняться. Звичайно, це Україна, за хто має такі автівки. Європа розмитнює за 200 євро, а в Україні 2000 євро. Тож, що в нас такі зарплати? Ні. Звісно, проти. Я 2 місяці назад пригонив автомобіль за кордону. Я оплатив усі податки, все як має бути, в державу, 64 тисячі. На ньому катаюсь на українській реєстрації. Чим вони краще за обичних громадян? По-перше, таксістам перебили роботу, а по-друге, через них дуже багато аварій. Там недосвідчені люди їздять і недосвідчені багато понабирали без прав їздять. Я проти євроблях. Які ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми? Як казав Кузьма, стріляти їх всіх треба. Учасники обіцяють протестувати доти, доки не виконають їхні вимоги.